За своє останнє життя я приготував просто безліч різних рецептів з сиром. І знаєте, кожен наступний рецепт, коли я придумаю, він стає ще кращим, ніж минулий. Ну, це я ставлю собі таку задачу і знаю, як на мене, досить вдало справляюся. Тому сьогодні тримайте божественний рецепт грецького пирога під назвою тіропіта, а також будемо використовувати головний секрет, який сформує смак цієї страви під назвою сир старий голландець від Кома. Будь-які відомі страви, ну майже будь-які відомі страви з різних регіонів світу, вони ну дуже часто не мають якихось автентичних рецептів, бо їх придумали ще років 500-700 назад, і потім все змінювалося, кожен там додавав, що хотів, тому знайти правду неможливо. Але точно я знаю, що якщо ми будемо використовувати тісто філо, або будемо використовувати в нашому випадку просто лискове тісто, додамо туди багато сиру і зальємо це все яйцем, молоком і вершковим маслом, це просто зведе вас з розуму. Тому давайте розслабимося і будемо насолоджуватись процесом приготування легкого, але надзвичайно смачного, це навіть не десерт, ні, смачного основної страви, закуски. Коротше, давайте просто насолоджуватись. Можна використовувати звичайне тісто листкове, можна листкове дріжджеве, але що важливо? Важливо, щоб воно трішки розмерзлося, але другий важливий момент, щоб воно не перерозмерзлося, бо потім нам буде досить важко його розкочувати. І поки ви дивитесь, як я ось такими рухами роблю, розкочую тісто, вам треба що зробити? Не забувайте натискати дзвіночок і коментар пишіть, чи любите ви грецьку кухню, чи щось ви про неї знаєте. Бо, як на мене, про неї мало хто знає, а вона така, якщо говорити про італійську, то це лідер, мабуть, світової кухні, такої простої і смачної. Але я особисто люблю грецьку, тому що вона просто менш розпіарена, ніж італійська, але за своїми смаковими якостями вона майже нічим не поступається і італійцям. І тому інколи на моєму YouTube-каналі є рецепти саме грецької кухні, тому що там прям дуже багато цікавих, простих рецептів. Ось так, вкладаємо одну частину сюди, потім натираємо сюди. Я візьму просто два брусочки сиру, тому що я хочу багато насиченого смаку. Ось цей сир, сир голландець, я думаю, ви вже про нього чули, але я не втомлюся і не буду втомлюватися вам про нього розповідати, тому що якщо ви візьмете його і натрете досить багато, він має насичений такий інтенсивний смак, тому що він 2 місяці дозріває, а чим більше сир дозріває, тим він стає інтенсивнішим. Він такий тверденький і має гарний післясмак. Існує багато сирів, які просто хочеться ось так брати, відкушувати і їсти. А цей хочеться натирати, затирати, додавати в різні страви, які випікаються або які смажаться. Натираємо на велику терку, це, мабуть, так називається. Ось так. Його дуже легко натирати, тому це займе приблизно 30 секунд, можливо, менше. Бо якщо у вас велика родина, ви готуєте такий величезний пиріг, інколи натирати багато сиру це важко, тут подивіться, і половина роботи вже зроблена. Ось так гарно розрівнюємо сир, купаємо наші пальчики в цьому сирі. І тепер треба зробити заливочку. Перед цим я трішки ще взяв орегано. Орегано дуже ароматний. Якщо ви відкриваєте пачку і орегано не ароматний, то краще його не використовувати. Прямо от я така порада номер один. Бо головна специфіка і головний смак будь-яких трав'янистих спецій – це в тому, що вони повинні мати аромат. Немає аромату – не використовуйте. Беремо 4 яйця, 200 мл молока, змішуємо і це все гарно заливаємо. Я взяв ось цю заливочку і 90% її залив нашу сирну масу. Тепер закладаю ось сюди, закриваю її і роблю ось таку гарненький ободочечок. Прекрасно. Ще трішки рідини. Ось так зверху. Є. І ось так. Ніжно, романтично. Можна співати якусь грецьку пісню, але, на жаль, я жодної не знаю. Навіть не можу. Можу сказати лише калімера, каліспера. Все, що я знаю по-грецьки, і все. А ще агапому. Це означає «я тебе люблю».
А то я скажу тіропіта агапуму. Так, це також готово. Тепер для того, коли почне все працювати, тісто, яйця почнуть працювати і наш пиріг стає, буде ставати все більшим і більшим, треба дати йому змогу, щоб виходило зайве повітря. Тому робимо ось такі надрізи, можна у вигляді хресту, можна у вигляді чого ви захочете, можете ось так просто порізати, це вже повністю творчість і це нехай буде повністю на вашій совісті. Ну все. Тепер температура 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин і все, можна смакувати. Сорок хвилин пройшло, в мене є гарний рушничок і в мене є гарний грецький тіропіта. Мабуть, грецька тіропіта. Тільки я поставив на дощечку, зараз вона згорить. Та хай горить. Нічого страшного з нею не станеться, я думаю, буде все добре. Єдина проблема в цьому, в цій страві, це те, що хочеться відразу ось так руками залізти і взяти і все з'їсти, щоб сир тягнувся, щоб було ароматно і смачно. Але ти так зробиш і буде тобі дуже боляче. Тому все, що я зроблю ще один невеличкий надрізик, бо той чогось в мене стягнувся. І просто вдихну аромат, справжній аромат сиру. До речі, ви знаєте, що коли сир тане, в нього виділяється ось найкращий аромат сиру тоді, коли він теплий, коли він гарячий. Як на мене, просто божественно. Насичений смак сиру Старий Голландець просто зробив традиційний грецький пиріг смачнішим в 5 разів. Він трошки гарячий, але дуже смачний. Аж спитний.